Житомир.Інфо вітає всіх із Днем закоханих і дарує таку інтерактивну валентинку від самих житомирян. Любіться, дорогенькі! Поздравляю тебе, любима Олександра, з Днем Валентина. Я рад, що ти у мене є. Я тебе дуже люблю. Хотіла передати привіт своєму чоловікові Миколі. Він мене сьогодні з самого ранку розсмішив. Я кажу, давно я заходжу на кухню, давно я не сміялася. Так світло з ванни б'є. І думаю, що це там таке золотисте, прям світиться. Заходжу, а там коробочка конфет таких от, як в рекламі, Рафаелло. Я його кохаю, да, і стараюсь, щоб у нас все хорошо було. То треба ж потрудитися для цього. Настя, я тебе дуже люблю. Я дуже щасливий, що весь цей час ти разом зі мною. І я сподіваюся, що ти зі мною будеш завжди. Не вірі. Ну, я не знаю, праздник для нас особенный, потому что уже 2,5 года вместе как-то. Вот это солнце я люблю, оно мне делает лучше. Я тебя, зайчик, обожаю. Она меня любит, мы сегодня празднуем. Мы сегодня целый день будем гулять. Она бросит сегодня пить. Ну, честно, праздник особенный, потому что чувствуешь как-то в этой атмосфере. Эмоции постоянно переполняют. Ты чувствуешь, что ну, это не день рождения чего-то из нас или там не годовщина, но просто ты понимаешь, что и рядом есть тот человек, с которым ты можешь провести этот день. И не знаю, шикарное настроение. Дед Андрея поздравляю всех женщин будущего, прошлого, настоящего. I am what I am. Fuck you всем женщинам! Аллилуйя! А дед Андрей, привет! Дед даже охрип от счастья. Во-первых, хочу жене своей, Наташе, передать привет. Хочу поздравить ее с Днем Святого Валентина, сказать ей, что я ее очень люблю. Чтобы у нее было все хорошо, чтобы ее, мое чувство подольше сохраняло. Я хочу поздравить Зинскую Софью Юрьевну с Днем Святого Валентина. Сознаться в том, что я очень люблю этого человека, именно сознаться. Ну, также мы поздравляем наш любимый город, всех его жителей. Вот. Желаем, чтобы они нашли свою вторую половинку, или же чтобы их вторая половинка их любила всегда, и они всегда были счастливы. Я свою дружину люблю дуже. Мою Таису Олексіївну, Опір моя фамілія, вона робить вчителькою. Добра жінка, мати двох дітей. Я вас вітаю. Дякую. Дайте вас поцілую. Солнышко, желаю для тебя самого хорошего. Ну, самое хорошее, конечно, это я, что с тобой произошло. Но я буду делать все для того, чтобы у тебя все было прекрасно, хорошо, и буду стараться для твоего счастья. Зайка, я хочу, чтобы мы всегда были с тобой в ближайшем времени. Ну, чуть в ближайшем, ладно, свадьба была. И чтобы у нас все было отлично. У нас и так все хорошо. І тут шлях нам перегородила ватага дівчат. А ми в них запитали, що ж таке кохання? Ну, не бачу, це коли людина з людиною дуже сильно дружили, і коли вже ну, починаються ну, дорослі, ну, як правильно сказати? Стосунки. Да, стосунки. Любов – це коли людина прив'язана до другої людини, і вони не можуть розлучитися, їм тяжко дуже. Любов може бути невиносима, може кришу зносити. Ну, на мою думку, кохання – це таке відчуття, коли людина дуже любить другу людину, і вони якось зв'язані друг з другом. Насамперед, любов – це сильні почуття людини, одної людини до другої. Багато люди ну, один одного люблять, вони закохуються, і так виникає велике палке почуття кохання. Все, давайте. До побачення. Дякую, до побачення. Мама, я тебе дуже сильно люблю. Вітаю тебе з Днем Святого Валентина. У мене є одна дівчинка, але я її не назву прізвисько. Що таке кохання? Кохання – це коли хтось когось любить. А як це любити? Ну, не сваритися, не бити один одного. А дергати за косички можна, коли кохання? Ні. Не можна. А портфель підносити треба? Так. Да. Настенька, а что такое любовь? Любовь – это мама. А еще? Папа.
А у тебя вот в садике есть приятели? Приятных садиков нету. Нет, а подружки есть? Есть. Соня и Злата. А ты любишь подружек своих? Да. Это любовь? Да. Виявляється, діти про любов знають більше, ніж деякі дорослі. І наостанок – про кохання палке. В этот прекрасный день 14 февраля хочу поздравить всех житомирян с Днем Святого Валентина и особый привет передать Житомир-Інфо. Житомир-Інфо, я люблю тебя. Євген Лісаулов, Юлія Чепюк для Житомир-Інфо.